Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, сьогоднішньої неділі ми будемо слухати і розважати над Євангелієм, в якому записали всі чотири євангелисти. Це Євангеліє, яке збентежило багатьох людей по всьому світі і збентежує до сьогоднішнього дня. Тому що це Євангеліє про розмноження хліба для 5000 людей. Подивімося на це Євангеліє, яке проповідуватиметься сьогоднішньої неділі. Адже ж Ісус Христос, як люблячий Батько, приходить до людини. Приходить, щоби дати їй тої поживи, яка потребує кожна людина. Сьогоднішнє Євангеліє, воно насичує нас тим духовним і внутрішнім нашим життям, яке би нас повинно дбати на майбутнє. Подивімося на Ісуса Христа, який, прийшовши серед пустинного місця, збирає навколо себе тисячі людей, жінок і дітей, які прийшли наситити себе духовної тої поживи. Адже ж, слухаючи того доброго слова, тої доброї новини, вони насичувалися духовно. Адже ж, Ісус Христос нас навчає. Блаженні спраглі, і вони наситяться. Блаженні ті, які потребують тої поживи і тої справедливості в сьогоднішньому світі. Вони, слухаючи Ісуса Христа на протязі цілого свого дня, вони не відчували той голод тілесний. Вони відчували той голод душевний, яким вони насичувалися. Тому що Він навчав їх, Він давав їм тої поживи духовної, що вони радісно слухали ту Його новину. Адже ж Він навчав, що і своїх апостолів. Адже дбайте найперше про душу, а все інше вам додасться. Це є головний перший аспект цієї недільничної Євангелії. Другий головний, можна сказати, другою правдою цього Євангелія є те, що як Він помножив і як Він навчає нас, щоби ми допомагали один другому. Дивімося на апостолів, які приходять до Ісуса Христа і промовляють. Місто це пустинне, і відпусти народ, нехай іде додому або на околішні села, і нехай куплять собі якоїсь поживи, нехай наситять себе. Але Ісус Христос їм відповідає: дайте ви їм їсти. Читаючи Євангелія від Івана, ми можемо ще цьому уривкові знайти, яке більше дописується, що він промовляв, що апостол Андрій, підійшовши до Ісуса, промовив: «Є тут один хлопчина, який має 5 хлібин і 2 риби». Тоді Ісус Христос промовляє до нього: «Принесіть мені це». Він, воздавши хвалу, поблагословив, почав ламати і роздавати своїм апостолам, а апостоли – людям. І всі наситилися з цього хліба тілесного, який наситив їхнє тіло. Подивімося, дорогі браття і сестри у Христі, на Ісуса Христа. Чому Він це робить? Для чого Він це робить? Найперше, Він не може створити собі із каменя хліба. Може. Чи не є Бог всемогутній, що не може з нічого створити той хліб, щоби наситити? Може. Чому іменно Він промовляє: дайте мені тих 5 хлібин, щоби Він показати нам, людям, що ми можемо допомагати один другому. Допомога один другому. Кожен і кожна із нас, які є сьогодні по парафіях, багата людина чи бідна людина, чи людина з освітою, чи людина без освіти, кожен може допомогти у збудуванні і підкріплення своєї парафії. Подивімося лише на сьогоднішні наші парафії. Якщо би кожен із нас, хто має слух добрий або має голос,
якщо б кожен з нас голосився піти у той духовний хор у своїй парафії, наскільки радісно б величали наші служби Божі, наскільки радісно б величали наші молитви і наскільки радісно б ми б возносилися. Скільки є між нашими людьми тими, тих, які мають якусь добру свою освіту, наприклад, електрик, той маляр, який може помалювати. Кожна людина, яка б могла прикласти своїх зусиль, скільки б вона могла зробити для свого храму і збагачення. Скільки є між нами тих людей, які знають певну причину свого сусіда, чому він не ходить до храму, який може промовити до нього, донести ту добру новину, але не хоче. Кожен із нас промовляє, ми не маємо можливості, ми не маємо часу. В цьому ми дуже глибоко помиляємося. Тому що людина має завжди можливість і завжди має час тоді, коли вона хоче. Головніше, щоб в нас виникло бажання допомагати один другому. Подивімося, скільки сьогодні людей є біля нас, наш сусід, або скільки людей є наших старших людей, які б мали бажання піти до храму, але ми, ідучи своєю машиною, ми їх не возьмемо до себе. Ми не підвеземо їх. І тому наші храми багато пустіють. Тому в наші храми можемо подивитися неосвітлені так, як треба. Тому що кожен із нас не переймається. Кожен із нас не хоче подивитися. Ми бачимо, Ісус Христос промовляє до своїх апостолів. Дайте ви їм їсти. Він найперше закликає кожного з нас. Ці слова відносяться до кожного із нас. Нехай ті слова, які ми собі думаємо, моя хата з краю, я нічого не буду допомагати, скільки вони призводять до тих людей, які могли б насититися. Скільки ми можемо зробити тих часу і тої допомоги один другому. Дорогі браття і сестри в Христі, нехай сьогоднішнє наше Євангеліє, не Євангеліє, в якому Ісус Христос насичує тих 5000 людей, нехай промовить і сьогодні до нас. Дайте і ви їм тої допомоги. Тому що ми можемо сказати, що скільки людей таких є потребуючих, приходять до нас і просять тої їжі, просять тих грошей. Ми радісно їм відповідаємо, тут не ресторан, тут не банк, тут не є автовокзал, щоб вам помогти повезти, але ми можемо допомогти цим людям, тим, що Ісус Христос закликає нас. Дайте і ви їм поживи. Це не є конкретні слова, щоб ми дали їм їсти. Але ми можемо допомогти їм дати тої духовної їжі. Ми можемо допомогти їм дати тих добрих прикладів. Ми можемо допомогти один другому. Адже читаючи в Євангелії від Матея, Ісус Христос промовив такі слова. «Шкода мені цього люду». Цими самими словами Він підкреслює нам, що кожен із нас повинен стати на місце тої людини, яка потребує тої допомоги. Адже ж людина не просто так приходить просити тої допомоги. Тож сьогоднішнє Євангеліє, Євангеліє, як батько піклується про своїх людей, як люблячий батько допомагає своїм дітям, милосердиться над ними, так само він закликає сьогодні і нас. Бути милосердними, бути люблячими і бути тими людьми, які приймають ті слова Ісуса Христа. Дайте ви їм тої їжі. Амінь. Слава Ісусу Христу.